У середу, 22 липня, відроджений рівненський Верес пише нову сторінку в своїй історії, зігравши перший офіційний матч за останні 5 років. Суперником рівнян у попередньому етапі Кубку України буде київський Арсенал, який також після невеликої перерви повернув собі статус професійного клубу. На перший матч головний тренер Олег Лутков везе з собою 19 гравців. Про це він заявив на прес-конференції, яка була організована керівництвом клубу. Є досвідчені гравці, але є дуже молоді амбітні футболісти, які правильно сказали, футбольного клубу. Це їх трамплин. Наш тренерського штабу, це наше ім'я як тренерів. Ми дозволимо собі, щоб не виконати цю задачу. На прес-конференції також відбулася презентація форми, в якій буде грати футбольний клуб «Верес». Домашніми для команди будуть червоні кольори. На виїзді ж форма буде чорного кольору. Окрім того, керівництво клубу підписало контракт із генеральним спонсором. Ним стала торгова марка «Лімо», яка вже має відношення до футболу, красуючись на футболках представника прем'єр-ліги футбольного клубу «Карпати». Не забули журналісти запитати про тренувальну базу для футбольного клубу «Верес». За словами президента Рівненської обласної федерації футболу Олексія Хахльова, дане питання вирішується, і вже скоро у команди з'явиться місце для тренувань. У нас сьогодні починається процес інфраструктурний. Ми говоримо, що в перспективі у футбольному клубу «Верес» з'явиться база. Ми зараз ведемо переговори з однією із, скажімо так, спортивних організацій, яка готова надати таку базу за 1 гривню в рік для футбольного клубу «Верес», але не хочемо розкривати наперед ці секрети. Однак поки питання про базу не вирішене, гравці будуть проводити свої тренування на стадіонах обласних та місцевих команд. Віктор Терещук у ритмі подій.